Вручну, міліметр за міліметром, десятки археологів знімали вікові шари ґрунту, їх щонайменше 9. Розкопки Дніпропетровського Стоунхенджу тривають вже кілька місяців. Заввишки курган понад 7 метрів та шириною близько 5. Ця величезна споруда приховує чимало таємниць. Курган, который имеет огромное значение, научное значение в первую очередь для исследования периодов эпохи энеоліта, меднокаменного века и раннего бронзового века. Укріплений курган величезними кам'яними брилами. Вони, власне, й утворюють кромлех, унікальний за конструкцією та розмірами. Такі кам'яні кільця, кажуть археологи, поширені від британських островів аж до Алтаю. Для України подібні знахідки вкрай рідкісні. Тобто те 18, а це 19 буде поховання. Тобто ще всередині невідомо скільки. Тобто ще є центральний основник, як круглої форми. Навколо курана, тобто круглої форми, потім засипалося. І показували вас, і поступово насипалося. Тобто, з кожним похованням, з кожною культурою, він був більший. У кургані протягом кількох тисячоліть ховали людей. Насип постійно добудовували. Попередньо археологи планують розкопати за 30 поховань. Більшу частину вже знайшли. Рештки передадуть для вивчення антропологам. Втім, вже зрозуміло, що це були поважні особи. Лицо лоб, во всяком случае, ми зараз бачимо, що окрашен красною охрою. У нього під очима полоски красної охри, во всяком случае, з цієї сторони є. Вот. А потом была одета на лицо, легла вот эта вот органическая какая-то штуковина. Именно такую штуку, ну, во всяком случае, я вижу первый раз. Місце вже стало своєрідною меккою. Подивитися на знахідки з'їжджаються зі всієї області. Пам'ятник величайший. И когда видишь, как люди, которые жили за тысячелетия до нас, настолько мастерски подбирают камни, берут их в замок, укладывают, сооружают настолько сложные многоуровневые сооружения, то, конечно же, хочется, чтобы об этом знала вся Украина. Скільки ще триватимуть розкопки, сказати важко. Довгий час подібних досліджень в Україні взагалі не проводили. Тутешні знахідки та артефакти ж вивчатимуть у співпраці з німецькими колегами. Проект предполагает установление родственных связей между людьми, которые здесь погребены. Это включает целый комплекс анализов, анализ радиокарбонный, анализ ДНК, антропологічні експертизи. На місці знахідки, запевняють, не буде жодної забудови, а сам велетенський кромлех збережуть. По завершенню всіх робіт тут планують створити рекреаційну зону. Тож на туристичній мапі області з'явиться нова, надзвичайно цікава історична пам'ятка. Юлія Коча, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.